Я в селі Богатирка, і тут народився письменник Володимир Середин. Але нічого видатного в тому немає. Мы ведем борьбу с украинским национализмом, который приобрел во многих черты фашистского толка. Но завтра мы эту власть нынешнюю победим. Что будет дальше? На каком языке будет разговаривать освобожденная Украина? Вільна Україна, любили раніше говорити. Це все сказав Володимир Григорович Середин, уродженець села Богатирка Ставищенського району Київської області, у січні 2025 року на онлайн-конференції «Україна, яку ми узнаємо». Узнають чи узнають? Середин Володимир – перша дитина в родині українців 22-літнього Григора Тимофійовича та 25-літньої Олени Павлівни, колгоспників колгоспу «Пролетар» села Богатирка. Про народження їхнього сина 3 січня 1946 року засвідчили невінчана Марія Ярихвеєва та Карпенко Марфа Лукіянова. Факт народження зареєстрував ЗАГС виконкому Тетіївської районної ради депутатів трудящих. Володимир, а точніше тепер Владимир, закінчив факультет журналістики Київського університету. Ймовірно, перед тим закінчив школу в сусідньому з Богатиркою селі Іванівка. А в життя пішов по комсомольській лінії. Очолював сектор друку, радіо і телебачення ЦК ВЛКСМ. Але це все пропускаємо. Нині Владимир Середин – письменник, перекладач з української на російську, заслужений працівник культури Росії, співголова Союзу письменників Росії. У 2010-х роках переклав український роман «Тихий Дон» Михайла Шолохова. Офіційно з ініціативи Міжнародного Шолоховського комітету. Проте сам же зізнався, що ідея перекладу виникла в колах Віктора Чорномирдіна, тодішнього посла РФ в Україні. Первісний задум був відредагувати український переклад 1930-х років, однак Середину не сподобалося, що над тим перекладом працювало 4 перекладачів, а тому текст вийшов нецілісним. Якийсь час Середин нібито вагався, однак вирішив, що таки зробить усе сам. Я, конечно, для себя ставил и политическую задачу сделать предупреждение моим землякам. Читайте «Тихий Дон». Читайте, к чему приводит гражданская братоубийственная война. Навесні 2013 року роман вийшов накладом 1000 примірників за підтримки фонду Леоніда Кучми «Україна», спілки письменників Росії, Українського фонду культури та Міжнародного товариства письменницьких спілок. Пізніше наклад планували збільшити до 40 тисяч примірників, а фонд Кучми обіцяв роздати їх у сільські бібліотеки України. Сам Середин за переклад отримав премію «Імперська культура» спілки письменників Росії в номінації «Слов'янське братерство». У цій же номінації тоді за книгу про Петра Столипіна дали премію Дмитру Табачнику, який на той час ще був міністром освіти і науки України. Вручення було 19 січня 2014 року в Москві, коли в Києві Беркут і внутрішні війська влаштували криваве водохреще. Только в единстве в Союзе Советских Социалистических Республик Украина стала действительно богатой, процветающей и независимой государством. Так заявив письменник Середин Володимир, який народився в селі Богатирка в рік, коли в Україні починався Третій голод 1946-1947 років. Володимиру Середину вже 80 років. Більшу половину віку він прожив у Москві, але закликає освобождати Україну, ставши на шлях зневаги і ненависті до батьківщини. Желаю, чтобы мы в этом году
совместными усилиями продолжили и битву за Украину, и за наше общее будущее. Я твердо убежден, что на первый план, говоря о будущем наших отношений и вообще судьбы Украины, выходят как раз проблемы гуманитарные, проблемы культурные, в том числе и такая сложная проблема, как проблема языка.